Юліанський і Григоріанський календар, новий і старий Новий рік, віхи історії – все це прерогатива, скоріше, краєзнавців. Простий люд щорічно хоче просто свята, але не для всіх воно завершується хеппі-ендом. Напередодні новорічних свят – святковий ефір програми «Ракурс». Як довго ви готуєтесь до свят, шановні глядачі? Заздалегідь купую харчі і подарунки. Все роблю в останню мить. Телефонуйтесь та долучайтесь до нашої розмови. У студії гості Руслан Меткий, співробітник полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг, Олександр Свірідов, заступник начальника міського управління ДСНС, та Ірина Кресак, продавець-консультант магазину фейерверків. Вітаю вас. Здравствуйте. Добрий вечір. Пане Олександре, перше питання в мене до вас. Як часто новорічні свята ви зустрічаєте саме на викликах? Ну, во-первых, хочу сказать, что каждый Новый год, вообще каждый такой большой праздник, который у нас считается как бы государственным, вот у нас объявляется усиленный вариант. Поэтому на такие большие праздники вообще руководители остаются дежурить. А выезжаем мы в новогоднюю ночь, ну, всегда. Я хочу сказать, еще будучи, когда я работал пожарным, мы дежурили с 31 на 1, и вот случайно попавший фейерверк на лоджию, и мы поехали. А ось найчастіше, до речі, з яких приводів виклики? Ну, я хочу сказати, що в 100% случаев возникновения пожара всегда есть человеческий фактор. Даже если техническая причина, то в любом случае это значит неправильно включили что-то. Может быть, больше включили, чем надо было включить, или не вовремя провели техническое обслуживание какого-то оборудования. Вот, поэтому ну, я считаю, что все-таки человек всегда где-то недосмотрел, где-то недоработал. Но самой распространенной причиной пожара у нас в городе – это неосторожное обращение с огнем, и зачастую это неизвестными лицами все-таки. То есть у нас это большое количество пожаров случается в летнее время, когда жарко, вот, и у нас горит и трава, сухие деревья, и вот это все происходит из-за того, что кто-то вдруг нечаянно, случайно. Із року в рік ми говоримо постійно про правила поводження з піротехнічними виробами. Все ж таки, якщо провести якусь діагональ, чи зменшується, чи збільшується кількість викликів саме в новорічні свята? Уменьшається. Действительно уменьшается, да, да. Все как бы благодаря тому, что сейчас те же самые фейерверки можно действительно купить в нормальных сертифицированных магазинах. Дякую. Про сертифіковані фейерверки ми поговоримо трішки пізніше з панією Іриною. А питання до вас, пане Руслане. Як часто все ж таки святкувальники зустрічають Новий рік у компанії поліції? Ну, кожен Новий рік поліція несе службу в посиленому режимі. І громадяни знають про це доводиться їм до відома. Але збудником правопорушень в новорічні свята є алкоголь. Тому прошу громадян бути нашими помічниками, допомагати нам яким чином. Бути уважним, дотримуватись закону, світа, порядку. Таким чином ви будете допомагати поліції виконувати свої обов'язки щодо дотримання публічної безпеки і порядку. Скажіть, а у вас у новорічну ніч у поліції роблять якісь подарунки правопорушникам, наприклад? Подарунки? Ну, наприклад, не забирають їх до відділку, проводять співбесіду просто? Ну, приїжджаючи на місце події, де виникла якась сварка між особами, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, поліція проводить з такими громадянами профілактичну бесіду, адже усіх до відділку не забереш. Намагаємось якось з людьми провести таку роботу, щоб вони зрозуміли і в подальшому мене порушували спокою та тиші в будинку, щоб інші мешканці будинку могли спокійно відпочивати. Відкрию таку таємницю, що навіть у свята кожен повинен дотримуватись закону. І якщо особи гучно співають, слухають музику і чинять інші подібні дії, що заважає мешканцям будинку, таке робити заборонено. Тому закликаю ще раз всіх
поважати інших мешканців, своїх сусідів, які святкують разом з вами. Скажіть, а ось ви говорили, про що перша причина – це все ж таки алкоголь. А ще якісь випадки? Можете озвучити? Випадки, ну, люди несвідомо йдуть в компанію, навіть якщо не вживають алкогольні напої, все одно якось намагаються себе розважити, і в подальшому це вливається в вчинення злочинів чи правопорушень. Щоб такого не сталося, не раджу виходити в темну пору доби в стані алкогольного сп'яніння, в п'яному вигляді, щоб не наражати себе на небезпеку зі сторони зловмисників, щоб не бути ошуканим та пограбованим. А щодо грабежів? Чи збільшується саме кількість таких ситуацій саме у новорічні свята? Ну, не збільшується, тому що більшість людей відпочиває вдома, в закладах, в ресторанах, тому всі знаходяться в приміщенні в одному і грабежі майже не трапляються. Ось ми говорили вже за петарди та феєрверки. Пане Олександре, це наразі актуальна проблема, ось невірне їх використання? Чи це головна така причина? Невірне використання. Ну, я би сказав, якщо раніше как бы это были какие-то самодельные вот, петарды, вот, то сейчас очень много каких-то, ну, я думаю, контрафактных, которые продаются неизвестно каким путем, завозятся откуда, кем они производятся. Вот, и поэтому очень много, скажем так, таких вот такой продукции, на которой не написано даже, как ее использовать. Или написано на китайском или английском языке, и люди как бы не знают, что с этим делать, и делают так, как они это видят. Вот. Причинами пожаров такие вещи, ну, как бы становятся вот только вот сейчас, в принципе, в такую пору праздника, вот именно новогоднего, когда наши люди считают, что все должны услышать, как они отмечают Новый год. Вот. А хуже всего, что от этого страдают дети, те, которые... Яким вот, це цікаво, да, дійсно, да, так? Їм яким батьки придбали, думали, наприклад, да, так? Не розповіли про те, як користуватися вірою. Дали гроші, вони пішли на остановки якоїсь там, купили щось таке. Да. Дякую. Пані Ірино, ви все знаєте про піротехніку. Розкажіть, якою вона має бути для того, щоб вона була безпечною для нас, як для користувачів? Угу. Ну, я буду повторятися, вже правильно сказали. Піротехніку просто потрібно покупати в спеціалізованих містах. Поэтому она там, ну, у специализированных торговых точек есть лицензия в первую очередь, есть сертификаты на каждый продукт. Вот это вот самое главное. А дальше самое главное, как вы ее используете. Потому что даже хорошую пиротехнику можно действительно как-то неправильно использовать. И, ну, сами понимаете. Пані Ірино, а розкажіть, як розпізнати, що ця піротехніка є якісною? Ось визуально, скажем. Ну, смотрите, в первую очередь, опять же, мы покупаем в специальном месте, потому что если мы покупаем на улице, почему-то такое часто можно сейчас встретить. Пане Руслане, я перепрошую, дійсно так, можна зараз зустріти піротехніку просто з вулиці, з рук? Ну, така ситуація майже викорінена, є поодинокі випадки торгових точок, існування торгових точок, які в подальшому ліквідуються в законному порядку. Тобто служби і поліції працюють, і все виведено вже в магазини. Дякую. Ну, к сожалению, да, когда такое бывает, люди у них покупают, хотя эта пиротехника непонятно откуда. Естественно, сертификатов у них нет. Хранится она неправильно и под снегом, и под дождем, и вообще непонятно где. И еще одна проблема, которую я бы хотела поднять, то, что, ну, вот часто продают детям. Или даже, ну, дети просят взрослых, чтобы они купили петарды и потом передали этим детям. Ну, это неправильно. Навіть так у делать... сертифікованому магазині? Да, к сожалению. Я хочу, чтобы эти взрослые понимали, что они берут на себя всю ответственность, они посторонние люди.
за это должны отвечать родители. То есть, ну вот... Скажіть, а в супермаркетах це спеціалізовані все ж таки заклади для збуту піротехнічних виробів? Не зовсім, ну так як це, ну, временно, я думаю, у них ліцензія, ну, є на це, вони отримують, ну, в будь-якому випадку можна поінтересуватися у співробітників, є ли у них сертифікати на це от все. Ну, вот это самое главное, как можно определить, качественная она или нет. Снаружи вы, к сожалению, никак не определите. Но вот уже прозвучало то, что обязательно на изделии должна быть инструкция на русском языке, и тогда, ну, во-первых, вам скажут инструкцию, и так продавец, он обязан это сделать, техника безопасности произносится вслух, а во-вторых, если вы забылись, запутались, всегда можете перечитать и строго по инструкции использовать, тогда вот все будет хорошо. Дякую вам. Оскільки у нас передсвятковий ефір, ми підготували невеликий огляд варіантів ялинок, які, як нам пояснили мої гості, можуть стати причиною як радощів, так і негараздів. У топі найбільш незвичайних ялинок, які бачив світ, 25-метрова перевернута ялинка з Парижу у Франції. Ялинка складена з конструктора Lego, Мельбурн, Австралія. Багатошарова ілюмінаційна ялинка в 2019 році у Вільносі, Литва. Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки, ялинка в оточенні янголів, Рокфеллер-центр. Тельгусільгальпа, Гондурас, ялинка із 3000 чоловік увійшла у Книгу рекордів Гіннеса. Тайбей, Тайвань, світлодіодне дерево у 36 метрів висотою, а також плавучі ялинки висотою більше 80 метрів із тематичним світловим шоу у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Пані Ірино, повертаємося знову до вас. Хочеться дізнатися, який товар зараз найпопулярніший серед піротехнічних виробів? Ну, на данный момент, в новогодний период, популярный абсолютно весь товар в нашем магазине «Феерия». Достаточно широкий ассортимент, и, честно скажу, интересуется абсолютно всем, ну, потому что это традиционно для Нового года, мне кажется, все массово хотят поучаствовать в этом, посмотреть такую красоту, поэтому абсолютно все сейчас. И салюты, и петарды, и фонтаны, вообще все. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, від фахівців хочеться почути декілька порад, як себе необхідно поводити вдома саме у свята? Пане Руслане, будь ласка, почнемо з вас. Вдома у свята кожен з нас, кожен громадянин, мешканець міста повинен бути правосвідомим, знати, що поряд, якщо є діти, ви повинні бути прикладом для дітей, жодним чином не залишати дітей в недоглянутому стані та йти далі відпочивати у місто, беручи з собою велику кількість алкогольних напоїв. Кожен повинен бути прикладом для усіх нас. Дякую вам, пане Олександре. Щодо поводження саме з піротехнічною технікою, декілька слів про піротехніку і також і про гірлянди. Чи є вони також причиною спалахів? Неисправні гірлянди, так. Да. Вот, поэтому прежде всего к Новому году надо подготовиться. Не просто вот достать из коробки, навесить на елку и включить в электросеть. Нужно просмотреть, то есть, чтобы не было никаких износов в той электропроводке, которая как бы будет висеть то ли на искусственном дереве, то ли на сухом. На сухой елке, вот, чтобы какого-нибудь искрения не было. Не нужно елку эту перегружать какими-то, ну, я не знаю, домашними горючими игрушками. Никакой ваты не надо туда ложить. Есть сейчас достаточно красивые, которые долго, да, ну, да, да, долговечная краска, то есть не горючие игрушки, не бьющиеся. Вот, и украсить елку красиво, и я еще раз повторяюсь, нормальным оборудованием, хорошими качественными гирляндами, сейчас не так уж и дорого это все стоит, есть в любом магазине. Вот. А зараз нас на вулиці, на жаль, або для когось на щастя, немає снігу, немає цієї погоди новорічної, так? І досить багато людей використовують штучний сніг. Чи безпечний він? Так. Да. Він безпечний? Так, да, він безпечний. Да. І саме якщо ми говоримо про спалах, так?
Да. Да. То есть, ну, він не є вогненебезпечним. Ні. И еще хотелось бы вот по поводу петард действительно сказать, что внимательно читать то, что написано на коробке. Потому что есть такие фейерверки, которые вот как бы, если что-то не так пойдет, то потом ты его не остановишь. То есть он будет стрелять туда, куда он будет повернут. Вот, то есть закрепляет нормально вот эту вот продукцию для того, чтобы она не упала на бок и потом не начала стрелять по людям, по машинам, по домам. А на якій відстані? Щоб ми яка це відстань повинна бути? На расстоянии, щоб, ну, это должно быть на открытой территории. На открытой территории. И рядом, ну, как бы расстояния вот эти вот все, они должны быть описаны на самой продукции. То есть есть разные фейерверки разной мощности. Что-то стреляет очень высоко, что-то стреляет не очень высоко. Вот поэтому там на... Дякую. Під час вашої відповіді пані Ірина піднімала руку. Вам є що додати? Ну, да, все правильно. Тобто ви знаєте кількість, так? Яка повинна бути відстань? Конечно. Это зависит непосредственно от того, какой это салют. Ну и вообще для каждого изделия свое безопасное расстояние. Для всех петард ни в коем случае не держать в руках, не наклоняться, не смотреть, убегать. В общем, нужно просто обязательно с четырех сторон, ну если это салютная установка, подпереть кирпичами, либо чем-то побольше, если есть возможность. А чего самое цеглою? Ну, просто он кирпич тяжелый, устойчивый. Ну, тобто в общем, не звалиться, не розлітиться. Ну да, так? На самом деле, если у вас есть что-то наподобие, ну, можете использовать, лишь бы, ну вот вы понимаете, ваше здоровье в ваших руках, когда вы пользуетесь пиротехникой. Чем лучше вы закрепите, тем больше вы можете чувствовать себя в безопасности. Вот и все. Дякую вам. Небольшой лайфхак, ну, для закрепления. Можно просто забить палку в землю и скотчем примотать к этой палке эту салютную установку. Она никуда не денется. Так, треба це врахувати. Конечно. І взяти на озброєння, як то кажуть. Пане Руслане, а які правила поведінки повинні бути саме у людних місцях? Адже після 12-ї вже майже половина міста збирається у районах біля Ялинки. Ось як повинен себе поводити кожен криворіжець для того, щоб свято для кожного пройшло безпечно і святково дійсно? Частково відповідь вже була надана присутніми в студії. Я доповню, що громадяни, які виходять відпочивати вже на святкові майданчики, повинні з розумом підходити до свого відпочинку. Що вони беруть з собою петарди та фейерверки, жодним чином їх не потрібно встановлювати в людному місці та запускати, тому що вони наразять на небезпеку велику кількість людей. Також не потрібно зловживати алкогольними напоями, не потрібно образливо чіплятись до громадян, які відпочивають разом з ними. Тобто поважати один одного. Поважати один одного, не справляти природні потреби не в населених місцях, адже виходять, можна сказати, і хтось з дітьми виходить на новорічну ялинку вночі. Тому кожен повинен бути правосвідомим. Дякую вам за нашу бесіду. За новорічного столу на лікарняне ліжко, для кого свято може завершитися неочікувано, поговоримо за хвилину. Гіппократ казав, ваша їжа повинна бути ліками, а ваші ліки повинні бути їжею. Чого не варто ставити на новорічний стіл, розкаже у цій студії Тетяна Семенова, лікар з гігієни харчування, відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Криворізького міського управління Держпродспоживслужби та Олег Суворов, завідуючий травматологічним відділенням міської лікарні номер 2. Вітаю вас. Вітаю. Отже, ми вже в першому блоці дізналися, як і де купувати саме піротехніку, а де купувати продукти на святковий стіл? Ну, я должна сказать, что приобретать продукт нужно там, где есть необходимые условия. Я бы по опыту работы своей рекомендовала – это супермаркеты. То есть в каждом супермаркете существует жесткий контроль приема продукции. То есть если отсутствуют документы, которые подтверждают безопасность и происхождение, они просто не будут приняты.
Если говорим о скоропортящихся продуктах, то это обязательно транспорт охлаждаемый. И после того, как продукты будут приняты, они раскладываются или в холодильные камеры, или на полке, регалы, бонеты, именно в торговом зале непосредственно. То есть это продукция, которая, скажем так, она является безопасной, или это стационарные рынки. На рынках тоже жесткие контроли есть. Там, во-первых, это служба контроля, контролеры рынков, и потом работники лаборатории ветеринарно-санитарной экспертизы. То есть любая продукция, которая реализуется на стационарном рынке, она не получит разрешения без того, как ее не осмотрели, не провели документы. Це там, де можна, а там, де не можна. А вот где нельзя? К сожалению, у нас существует масса так называемых стихийных рынков, несанкционированных. А вот в преддверии праздников эти ярмарки, да, несанкционированные, они будут развернуты буквально на каждой остановке. К сожалению, на каждой остановке общественный транспорт, внутри микрорайонов и так далее. И вот здесь будут реализовать все. Начиная от мясопродуктов, которые в сельской местности привозят, а документов, которые подтверждают качество, нет никаких. То есть эта продукция не проходит. Прошла ветеринарно-санитарную экспертизу. А где гарантия того, что это мясо, оно поступило от животных, которые болеют так называемыми зоантропонозными заболеваниями? Это может быть и лейкоз, это может быть туберкулез, это может быть сальмонеллез. И вот принеся такую продукцию домой, да еще при нарушении технологических режимов, несоблюдении правил личной гигиены, можно принести беду в дом. К тому же, как продукция реализуется на стихийных рынках? При нарушении элементарных правил товарного соседства, несоблюдении правил личной гигиены, неизвестно вообще реализатор, может быть, сами не являются бактерионосители. И особенно я хочу обратиться к жителям города, чего нужно опасаться. Такой особо опасной продукции – это рыба копченая, рыба вяленая, рыба сушеная, которая именно приготовлена, не потрошенная, которая приготовлена в домашних условиях, естественно, при нарушении технологических режимов. Вот эта рыба может послужить причиной того, что в ней будет находиться ботулотоксин, который, собственно, и вызовет такое тяжелейшее заболевание ботулизм, который может закончиться смертельным исходом в том случае, если своевременно не будет оказана специализированная медицинская помощь. А это, подчеркиваю, своевременное введение противоботулинической сыворотки, которая инактивирует токсин, который еще циркулирует в крови. Я не говорю, что там нельзя домашнюю тушенку, допустим, которую люди приготовили, или тот там из сельской местности привез. Ее можно, даже если там находится токсин ботулинуса, эту продукцию нужно подвергнуть термической обработке. Потому что, собственно, токсин ботулинуса, он никак не влияет на качество. Органолептика не нарушена. Прекрасный запах, вкус, тургор. Ну, то есть, тобто, как бы, абсолютно люди не настораживаются. Поэтому рекомендую, открыв эту банку с той же тушенкой или с какими-то консервированными овощами, нужно просто приготовить какое-то горячее блюдо. Там потушить с картофелем или какой-то там суп отварить или еще что-нибудь. Самое главное, 15 минут при 100 градусах, и токсины разрушаются. А вот сам микроб при неблагоприятных условиях, он образует защитную оболочку, которую 5-6 часов нужно кипятить, чтобы она разрушилась. Поэтому я предостерегаю именно от того, чтобы праздничный стол не закончился заболеванием ботулизмом. І, ну, от такі от... Щодо святкового столу. Ви сказали нам вже, де можна і як можна, а що можна? А що? Ну, обычно, конечно, стараются хозяйки, щоб стол був новогодній, це ізобілля, це множество салатів, це якісь м'ясні блюда і так далі. Ну, я назову ті блюда, які являються, як би, продукции повышенного эпидемического риска. Ну, прежде всего, это салаты многокомпонентные. Но мне скажите, какой стол праздничный обойдется без салата оливье? А у каждой хозяйки свой рецепт. И может 8-10 ингредиентов входить в этот салат. Ну вот здесь опасность чего? Во-первых, не нужно сразу заправлять этот салат майонезом. Приготовить эту, допустим, там нарезку какую-то, пусть хранится в холодильнике. А потом уже непосредственно вот гости на пороге можно заправить майонезом. Нужно помнить, что вот именно салаты, заправленные майонезом, срок их реализации всего-навсего 3 часа. И еще, к сожалению, у нас было несколько случаев в течение года, это в летнее время, когда готовили майонез дома, так называемый домашний, используя сырые куриные яйца, которые тоже или на рынке покупали, или сел привозили,
неизвестно было, от какой птицы, есть сальмонеллы, нет. И вот этот непастеризованный майонез, причем давали такие салаты детям маленьким, 2, 3, 4 года, семьи им попадали в инфекционное отделение. И вот когда, собственно, проводили расследование, обследовали этих больных, пострадавших, выяснялось, что причиной послужил. Поэтому, если готовятся салаты с майонезом, то нужно покупать майонез именно в магазинах. И желательно не высокой концентрации жира, не 67%, а не выше 30%. Потому что это блюдо, мало того, что оно может вызвать пищевое отравление, если оно без холода будет храниться, это большая нагрузка на желудочно-кишечный тракт. Особенно людям, которые страдают панкреатитами, холециститами и так далее, то есть хроническими заболеваниями желудочно-кишечного тракта. И я бы рекомендовала на стол, допустим, мясные изделия не рубленые, а такие, которые приготовлены, допустим, там буженину, то есть из цельного мяса, буженина, карбонат. И вообще это, ну как, праздничный стол, Новый год, это не то, что нужно съесть сразу огромное количество пищи. Всего понемногу, просто оно должно быть разнообразным. И обязательно не забывать, что меню нужно для детей, потому что маленькие дети и взрослые люди – это не одно и то же. Поэтому нужно обязательно отдельно приготовить меню для детей. Дякую вам, пані Тетяно. Пане Олеже, ми проговорили про те, що можна отримати, якщо вживаємо неякісні продукти і купуємо їх в неналежному місці. А що стосується травматизму саме у новорічні свята? Чи збільшується їх кількість, чи навпаки? Да, конечно. Какие самые травмы? Новогодние и рождественские травмы. Как правило, количество травм значительно увеличивается по сравнению с обычными днями. Ну а причины травм, они, в общем-то, из года в год одинаковые. Ну, во-первых, это травмы, которые происходят в состоянии алкогольного опьянения. Это нарушение координации движений и обычное падение, которое приводит к любым травмам, начиная от ушибленных ран и заканчивая переломами костей. То есть, я зрозуміла, травматологічне відділення теж працює без вихідних у новорічні свята, так, як і поліція, в тому числі і всю новогоднюю ночь, і 1 января, як правило, поток людей значительно більше, ніж в обычные дні. І наступним моментом, який може приводити к травматизму, это использование несертифицированных пиротехнических средств, например, петард, фейерверков. Это нарушение техники безопасности использования этих пиротехнических средств. Это использование детьми пиротехнических средств, которые, в общем-то, еще не понимают, у них нет настороженности, они не знают, что может произойти. Ну, а также использование этих же пиротехнических средств людьми в алкогольном опьянении. И наиболее частые травмы, которые происходят при использовании пиротехнических средств, это повреждение открытых участков тела, например, лицо, глаза, это кисти, пальцы, начиная от самых таких простых поверхностных травм, ожогов, заканчивая уже и повреждение непосредственно глазного яблока. Это травматические отсечения, отрывы даже пальцев, в том числе. И поэтому такие больные, естественно, они после этого попадают в стационар, долго лечатся, и кроме того, у некоторых травмы они могут приводить даже к утрате не только трудоспособности, а частичной и инвалидности. То есть такая хвилинна, так? Таке хвилинне святкування може призвести і навіть до інвалідності. Да. Скажіть, а щодо побутових травм? Чи є місце саме побутовим травмам у новорічні свята? Ось дійсно там хазяйки готують якісь трави, наприклад. Ну, в общем, если так думать о хозяйках, скорее всего, они меньше всего травмируются. Травмируются больше люди в алкогольном опьянении. А щодо бійок? Только что хотел об этом сказать. Человек теряет контроль над собой. И очень легко происходят какие-то конфликты, люди начинают выяснять между собой какие-то отношения и занимаются фактически рукоприкладством, и в результате этого могут возникать различные повреждения, начиная от самых простых каких-то ушибов, синяков, ну и заканчивая более тяжелыми, в том числе и черепно-мозговыми травмами, переломами костей.
Зараз, як ми бачимо, у нас така осіння погода, тобто немає ні снігу, ні льоду. Чи означає відсутність льодового покриття на дорогах нашого міста зменшення вашої роботи в новорічні свята? Естественно, в какой-то степени количество травм, поскольку нет гололеда, их, оно уменьшается. Но тем не менее, все равно приключаются травмы, которые связаны с подворачиванием ног, например, да, будучи, теряя контроль над собой, теряя координацию движения, человек может легко подвернуть ногу, упасть. Человек может травмироваться при любых обстоятельствах, которых только себе можно придумать. Дякую. Як зазначив пан Олег, перша причина отримання будь-яких травм – це алкоголь. Пані Тетяно, чи є місце алкоголю за святковим столом? Ну, вы знаете, если я скажу, что нет места, то просто, ну, скажет так, люди, никто не поверит, и я себе сама не поверю. Естественно, любой праздничный стол, особенно новогодний, без алкоголя не обходится. Ну, я должна какие рекомендации давать? Ну, да, конечно, сам непосредственно Новый год там шампанским встречать и так далее, но пить нужно какой-то напиток одного, ну, наименования. Если кто-то начал там пить, допустим, более крепкий, вот в одном градусе одного наименования, но здесь еще какая опасность? Эти алкогольные напитки могут быть фальсифицированы. Поэтому ни в коем случае нельзя приобретать напитки там, гонясь, допустим, что-нибудь дешевле, с рук. Или в каком-то там маленьком магазине. Вот мне приходилось участвовать в рейдовых проверках вместе с сотрудниками полиции, когда мы видели, что реализуется так называемый коньяк, кто его знает, неизвестно, как он приготовленный, недорогой, люди приобретают. А в этих напитках, ну, допустим, при изготовлении так называемой водки, да, фальсифицированной, может быть использован метиловый спирт. А это вообще страшные вещи. Метиловый спирт, в этом напитке может находиться кетоновые тела, альдегиды. То есть это все токсичные вещества, которые могут вызвать атрофию зрительного нерва, слепоту и даже привести к смертельному исходу. К сожалению, каждый Новый год такое встречается. И вот поэтому я обращаюсь к жителям города, если вы хотите провести качественно Новый год, спокойно, чтобы не было никаких вот таких последствий и ущерба, урона для здоровья, то, конечно, приобретать нужно в стационарных предприятиях торговли, там, в супермаркетах или каких-то других магазинах и обращать внимание на бутылку. Должна быть пробка хорошо закручена, не прокручивается. Обязательно акцизная марка, этикетка яркая, ровно наклеена. И тоже нужно смотреть на сроки реализации. И вот опять возвращаясь к срокам реализации, но это касается прежде всего, конечно, скоропортящихся продуктов. Вот сейчас при праздничной суете можно, ну, не досмотреть, скажем так. Обязательно нужно смотреть на окончание, то есть на срок реализации, в течение какого времени можно этот продукт использовать. Это касается и кондитерских изделий с кремом, и колбасных изделий, вот, это касается молока продуктов и так далее. Но этого мало. Ведь на маркировке еще указана и температура хранения, которая гарантирует безопасность этого продукта. Поэтому два фактора – это… Даже самое важное – это температура хранения, да, чтобы микрофлорость там какая-то есть, не развивалась, и окончание срока реализации. И еще очень важный момент – товарное соседство. Если в магазине еще там могут создать отделы по сырой продукции, по реализации, готовые, то дома у хозяйки один холодильник. Поэтому вот надо каждой хозяйке так предусмотреть, чтобы на какой-то полке сырая продукция хранится, или дефрост, или на какой-то готовое, какие-то там, допустим, специальные там емкости, так сказать, для хранения нет этих продуктов. И потом, а как она будет готовить блюда? Нужно для сырой и для готовой продукции выделить отдельную посуду, отдельные ножи, отдельные разделочные доски. И казалось, такая простая вещь – правила личной гигиены. Сырой поработала продукция, там мясо, рыба, птица. Пожалуйста, помыть руки тщательно, вот, а не так, не бросать все, там схватила соску ребенку, дала и так далее. То есть вот такие моменты бытовые, казалось бы. Тобто слідкувати і за собою. Конечно, конечно, вірно? Обязательно слідіть за собой. І в продовження нашої теми пропоную поглянути, скільки ж коштують новорічні смаколики в цьому році на святковий стіл. На порозі 2020-й за китайським календарем рік білого металевого щура, який полюбляє білий колір та багатий стіл. Дехто новорічні закупівлі починає заздалегідь, адже за тиждень до свята ціни нерідко підскакують, за словами покупців. Продавчині ж кажуть, підвищення цін перед святом – ніщо інше, як міф. Переконують, цінники майже не змінились, навіть у порівнянні з минулим роком. Ціна на продукцію у нас не помінялася.
у нас під саме дороге м'яско, це 130 гривень м'якоть. А так можна кусочок м'яса купити з кісточкою і 100, і 90 гривень, і 85. Гуляшик 55, ребрышка 80. Беруть те, що дешевше. Ножки на холодне обов'язково. Реберця, тому що вони дешевше по ціні. Ну, м'якоть – це вже так, як людина, наскільки вона розчитує по своїй сумі. Попит на м'ясо перед святом у Криворіжців стабільний. На святковий стіл кожен купує хоча б шматочок. Я купила на холодець говяжий хвостик і купила ребрышки свині. А зараз поїщу уточку. Біточок ми в основному беремо. Лопатка, шейник. Будемо робити і котлетку, і шашличок на праздничок. Желательно телятину. Шашлики будемо робити. А шейник? Роблю з нього котлети. Окрім м'яса, найпопулярнішими товарами щорічно стають яйця, риба, гриби, червона ікра, зелень та овочі. З фруктів найбажаніші на новорічному столі – мандарини. До речі, символ 2020 року не проти, якщо ви прикрасите свої страви тертим сиром. Ірина торгує сирною продукцією більше 10 років. Каже, сир до столу беруть не будь-який. Більше всі предпочитають російські сири, слабосольоні і пошехонські. Деткам предпочтение идет, короче, топленое молоко и сметанковый такой, не солененький. Средняя цена это до 150 гривен, 160. А сколько грамм я беру приблизно? В среднем 300, ну 400. Полкило это уже встречается, к сожалению, очень редко. Відкрити о 12-й годині пляшку шампанського – стара, добра радянська традиція. Але беруть на свято зустрічі нового року також горілку і вино. Учитывая то, что в преддверии новогодних праздников, учитывая то, что это год крысы, значит, в нашем магазине очень много сувенирной продукции алкогольной, которая как бы поднимала бы настроение нашим покупателям. Для дітей у свято в пріоритеті солодощі. Ціни на подарункові набори підйомні. Проте найчастіше криворіжці беруть дітлахам ласощі в роздріб. Много кондитерських ізделій, це в виде печенья різного глазированого шоколадом. Дуже багато великий асортимент у нас кіндеров новогодніх, шоколадних ізделій фігурних в виде символа года криси. Новорічний стіл – важливий аспект свята, проте не головний. Не забувайте у передноворічній метушні про своїх близьких. Даруйте їм не тільки кулінарні шедеври, а й увагу та любов. І щодо самої підготовки до святкування. У нас сьогодні питання нашого інтерактиву. Як довго ви готуєтеся до свята? Заздалегідь купуєте харчі і подарунки або все робите в останню мить? Пане Олеже, хочу розпочати з вас. Поділіться. Як ви готуєтеся до Нового року? Ну, скорее всего, все происходит в последний момент. То есть, если какие-то подарки, то это в ближайшие выходные перед Новым годом покупка подарков. А приготовление закупки и приготовление праздничного стола – это непосредственно уже перед Новым годом, уже после работы 31 числа, поскольку 31 рабочий день. Поэтому остается немного времени, продукты не успевают испортиться. Тобто все, як порадила пані Тетяна. Так? Пані Тетяна, поділіться і ви, як ви готуєтеся до Нового року? Ну, начнем з того, що какое-то сырье, то есть там м'ясо, вот, язик обязательно на столе, я покупаю заранее, где-то там за неделю, да? И оно у меня хранится в холодильнике при температуре при низкой, естественно, не портится. Вот. А готовы я непосредственно, это начиная с 31 числа, никогда не делаю заранее. Что за готовки для салата? Ну, салат, как обычно, как у всех там, салат оливье, там, свеклу там какой-то черносливом с орехами. Ну, в общем, так. Но я не готовлю, чтобы так, говорится, есть. Но у меня ужин, он праздничный, но я не сторонник того, чтобы было столько много, чтобы это был шок для нашего желудочно-кишечного тракта, для нашей поджелудочной желудка, бедной, как они все это переварят. Да, конечно, шампанское. Ну, а потом кто что, чуть-чуть ли коньяка или хорошего вина грузинского. Ну, вот так вот отмечаем. Ну, а подарки, конечно, заранее покупаю. У меня двое внуков. Надо, ну, как это они прийдуть в гості. Тобто у вас це є необхідність. Обязательно. Так, заздалегідь планувати свої подарунки. Ёлка, естественно, жива ёлка. Украшаем супругам ёлку. Красиво. Это как-то поднимает праздничное настроение. Сразу в квартире пахнет ёлкой. Вот. Ну, вообще, это праздник радостный. Это праздник семейный, который хочется в семейном кругу. Вот. Пожелать накануне... Обязательно, во-первых, задумать три желания. Вот когда бьют часы, три желания про себя. Только чтобы никто не слышал об этом.
Вот. Ну и вообще, это праздник, это здорово, это очень хороший праздник. Его ждешь. И всегда хочется, чтобы он прошел спокойно, хорошо и весело. Дякую вам за участь у нашей программе. Я вам бажаю гарного настрою и веселых свят. Під час нашого ефіру, нагадую, для наших глядачів триває інтерактивне опитування. Як довго ви готуєтеся до свят? Заздалегідь купуєте харчі і подарунки або все робите в останню мить? Ми повернемося у цю студію після короткої реклами. А ви вже вирішили, де будете зустрічати 20-й? Традиційне родинне свято, гучна новорічна тусовка або екстремальний відпочинок на початку року? Про варіанти свята говоримо із моїми наступними гостями. Це Аліна Глінська, керівник студії «Свят», Еліна Телятник, керуюча готельно-ресторанним комплексом, та Станіслав Романов, прихильник екстремального святкування. Вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Станіславе, в мене до вас перше питання. Чому все-таки екстремальний Новий рік? Ви знаєте, Новий год екстремальний вже зараз, тому що знаходитися в студії в ефірі – це вже определенний екстрем. Екстремальний, тому що встретив Новий год пару раз у нас на отвалі, захотілося якогось, знаєте, розвитку подій і нове знайомство, люди, спілкування. І так, власне, один из интересных людей, можно сказать, заразил меня идеей встретить Новый год с ним на Гавелле, который ходит уже не раз туда. То есть вы идете компанией? Конечно, туда самому идти даже нельзя. И вот даже если мы сейчас в студии решим идти на Гавеллу, то в принципе нужен гид, нужно будет звонить, находить человека, который знает. А Оливье? Ви знаєте, олів'є можна з собою, ну, з собою ви, там ви планували набрати. Вже, до речі, своє меню на новий рік? Так, саме на Говерлі. Знаєте, що будете коштувати? Після Говерли, там, де мандаринка і чай, це щастя, взагалі олів'є не потрібно. Ну, якщо хочеться, можна, не знаю, взяти там з собою куди-то. Дякую вам, пане Станіславе. Пані Еліно, у вашому закладі щорічно святкують Новий рік? Да, конечно, мы в Боковинке уже работаем 4 года. 4 года подряд у нас проходит празднование этого замечательного праздника. И подготовка к нему, естественно, начинается заранее, уже в летний период. Очень многие гости планируют приехать к нам. Мы начинаем составлять программу, новогоднее меню, обдумывать тематику этих вечеринок. Тобто у вас є і тематичні вечірки, да, так? Конечно, да. А який взагалі попит у криворіжців саме на святкування у закладах розважальних, все ж таки Новий рік? І яка це категорія людей? Це більше молодь або середнього віку? Категорії гостей абсолютно різні. Це може бути і молодь, і хлопці чуть постарше. Просто бажання відпразнувати в компанії, звісно, в супроводженні замечательного ведучого, діджея, живого звука. Програма робиться насищеною. Танцювальні номера, новогоднє виступлення, Дід Мороз, Снігурочка. Звісно, ми не забуваємо про діток. Завжди у нас є і дитяча анімація. Тому це таке дуже грандіозне подія, і підготовка до нього починається намного зарані. Дякую вам. Пані Аліно, скажіть, чи для вас, як для організатора свят, чи це найгарячіша пора новорічні свята? Да, ви праві. Це один із топ-періодів у нас, які существують в течение всього года. Вот. Поэтому, да, можна сказати, це гаряча пора, але це дуже цікава пора, тому що за це час ми успіваємо посетити множество різних компаній, множество замечательних заведений, і це здорово, це хорошо, і ми даримо сказку, ми даримо людям ощущення, вот действительно атмосферу праздника, тому що одно дело дома просто нарядить елку, а другое дело провести новогоднее мероприятие в компании хороших друзей, близких, вот, и под профессиональным руководством. Ось ми зараз бачили на екранах те, що у нас традиційно Дід Мороз та Снігуренька. Да. Чи завжди тільки ці персонажі? Чи, можливо, є якісь інші супергерої для замовлень? Это больше редкость. То есть в основном люди видят Деда Мороза и Снегурочку раз в год. И у них идет прямая ассоциация, что если Новый год, то это обязательно Дед Мороз и Снегурочка. Поэтому на взрослые мероприятия чаще всего приглашают как шоу-номер Дед Мороз и Снегурочку. Но, допустим, если мы говорим о детских мероприятиях, то там можно приглашать еще дополнительных персонажей из различных мультфильмов. Вот, у нас в студии праздников конфетти очень широкий перечень этих
героев программ, поэтому Дед Мороз может феерично появиться совместно, с, например, с Эльзой из «Холодного сердца» или еще с каким-то другим персонажем уже по пожеланию детей и их родителей. Дякую. А зараз я пропоную вашій увазі поглянути, як планують криворіжці зустріти 20-й рік. Лучше праздновать в кругу друзей, семьи, близких, любимых. Небольшое застолье и и телевизор. Я бы съездил в Карпаты с радостью, но, наверное, буду дома. Я съем салат и лягу спать. Поем салат, тоже спать, но это единственный вариант. Дорого нынче. Я буду праздновать с семьей, муж, сын. Мирно, тихо, спокойно. Картошки наварю или нажарю, и весь праздник. С родиною вдома, і з близькими, і рідними мені людьми. Ёлка, що ще? Сядем, концерт посмотрим. З сім'єю справлять Новий год, а потім, може бути, друзям. На роботі буду. Я планую пойти там к ёлке, щоб не сидіти вдома, туди, та, яка у нас стоїть в сквері напротив горосполкома. По скайпу поздравимо своїх і все. Буду одна вдома, тому що діти уїхали. На заробітки. Приготовимо салати, шампанське, звісно, буде немножко. Немножко, ми вже люди пожилі. У мене син плюну, так що я жду, поки він вернеться. Должен бути великий обмін. Прийде, буде радість. Ні, будемо чекати. По клубам нікуди не ходимо. Дома сім'я, ёлка. Буде стол, буде сім'я, будуть внуки. Я думаю, все должно бути хорошо. Тобто, бачите, як ми почули з відповідей, для більшості криворіжців все ж таки Новий рік – це родинне свято. Але ми для вас знайшли компаньйона, пане Станіславе, який також вирішив піти у гори. Скажіть, а ось ви будете здійснювати сходження в, можливо, якомусь теж новорічному костюмі, чи ні? Да, щодо можна... Олів'є ви заперечили, да, а може якась атрибутика новорічна можна. Буде? В следующий раз, думаю, да. Я думаю, там можна включити в обов'язковий, навіть, який цікавий формат такого. Ну, знаєте, хоча насчет украшений, декорацій, їх там вистачає. На пути на Говерлу ті ёлочки... А яка це ёлочки, висота? Озвучте нам. Це 2061 метр. На от ті веточки, які... Стоят елочки, на них упал снег. И вот они образуют интересные фигуры. И здесь даже много декораций нет. Хотя бы, чтобы соответствовать им, я думаю, можно, да. Дякую разукрасить. Вам. Да. У продовження ваших слів пропоную переглянути сюжет. Кажуть, Новий рік – це домашнє сімейне свято. Проте, чимало українців не проти провести новорічні і різдвяні канікули за кордоном. Криворіжці тому не виключення. За статистикою, наші городяни віддають перевагу гірськолижним курортам і ошатним європейським столицям. Не забувають і про спекотні східні країни. Всі їдуть з сім'ями, всі хочуть порадувати своїх діток. Найкращий відпочинок для дітей на Новий рік – це, звісно, поїздка в Фінляндію, в деревню к Санта-Клаусу, де можна з ним сфотографуватися, отримати подарки від настоящих ельфів, покататися на санках, покататися на хасках, на оленях. Популярні от автобусні тури, горнолижні тури – це Словакія і Польща, Фінляндія і, опять же, Єгипет. Криворіжці полюбляють відпочивати і теренами рідної країни. Основний напрямок – мальовнича та колоритна Західна Україна. Якість вітчизняного туризму відповідає вибагливим запитам, однак цінова політика бажає кращого. Направлення популярне, але, к сожалению, якщо взяти ціновий сегмент, то, к сожалению, наша Україна, якщо взяти той же курорт Буковель, він проігрує по ціні. Якщо ми устроили б тендер, в одній ціні у нас Буковель, в другій ціні у нас те же Закопаны, ну, например, сейчас на Новый год $1000 будет стоить на двоих поехать в Буковель завтраками. А Закопаны будут стоить приблизительно там 800 до $900 или евро на двоих, уже с перелетом и с питанием. Та визначитись із напрямком – лише півсправи. Спланувати відпочинок і не помилитись у очікуваннях самотужки доволі важко. Неприємними спогадами може обернутись зайва самостійність під час підготовки до подорожі. Не потрібно видумувати велосипед, не потрібно сидіти на різних сайтах, щось ізучати, тому що вони всі дають різну інформацію, але об'єктивна інформація може бути предоставлена тільки в турагентстві. Новичок пусть йде к опытному менеджеру, в турагентство з опытом, і ми все самі розкажемо. Не потрібно нічого придумувати.
для первого раза лучше прийти и получить качественную консультацию. Потому что человек иногда не знает, он выбирает из 10 стран и не знает, что он хочет. Он приходит к нам, мы задаем ему наводящие вопросы, выясняем его круг потребностей и предлагаем оптимальный вариант. Вдома чи за кордоном, з друзями або з сім'єю. Новий рік – це завжди свято. Достатньо зустріти його в теплій і дружній атмосфері. Ось щойно ми почули про те, що відпочинок у Буковелі на двох коштуватиме $1000. Дівчата, можемо говорити з вами про ціну ваших розваг? Пані Аліно? Да. Конечно, безусловно, есть разные клиенты, разные люди, разные семьи. И можно найти подход на самом деле каждому, потому что для кого-то достаточно, к примеру, там, получасовое поздравление Деда Мороза и Снегурочки для того, чтобы весело провести время, вручить там ребенку, да, или, допустим, взрослым подарки, и на этом все. Вот. Кто-то хочет часовую программу, тоже можно. Кто-то хочет на весь день. Без проблем. Вот, поэтому на любой запрос мы всегда найдем, что предложить. Дякую. Пані Еліно? У нас в боковинке тоже есть разные диапазоны, разные предложения, поэтому все гости, которые будут планировать к нам приехать, смогут найти для себя именно тот вариант отдыха, который они смогут себе позволить и который предпочитают. Дякую вам. Я хочу нагадати, що у нас у студії увесь цей час працював інтерактив і питання, як довго ви готуєтеся до свят. Я хочу почути саме ваші думки. Ось як ви готуєтеся, пані Еліно, до свят? Заздалегідь чи купуєте все в останній день? Ваші традиції? Сімейні? Так, сімейні традиції відсутствують, тому що всі праздники проводяться завжди на роботі. Це празднування цього праздника переноситься чуть-чуть попозже. А щодо подарунків? Готуєте подарунки? Подарунки, звісно, готуємо, але в будь-якому випадку вони вручаються всім моїм рідним теж після праздників. Дякую, пані Аліно. Да, безусловно, тут я підтримую, наверное, наш блог – це ті люди, які не зустрічають Новий рік. Да, не зустрічають Новий рік вдома. Це особливість нашої роботи, це наш вибір, тому вот так. Вот, конечно же, безусловно, я лично стараюсь готовиться заранее к Новому году, понимая, что начиная с декабря я вне зоны доступа. Для близких людей. Да, да, да. Поэтому очень хочется подготовить заранее то, что действительно им будет приятно получить от Снегурочки в новогодние праздники. Вот. А на работе, конечно, подготовка начинается очень заранее. То есть вплоть до того, что в июле мы уже начинаем обновлять наши костюмы, обновлять, в общем, организационные моменты, делать выводы по прошлым годам. Вот. Поэтому наш Новый год на работе начинается с июля. И первые брони мы уже принимаем в сентябре. Как бы это было бы ни странно, все идут на работу, все идут в школу, а у нас уже начинается по чуть-чуть Новый год. Вот, поэтому вот так. Пане Станіславе, як готуєтесь ви? Ось ви будете робити сход на Говерлу, чи підготували ви подарунки під ялинки? Включаю Єті. Йому теж, ми його там зустрінемо, по-любому він там є. Тобто ви вірите у новорічні дива? Звісно, ну як же без них? І що стосується підготовки, то як? Підготовили все вдома, а там залежить вже від планів, які створюються на літу. Тобто, якщо це где-то, то где-то, якщо вдома, то вдома. Тобто, дякую вам. Да. Пропоную поглянути, як же відповіли наші телеглядачі. 75% все роблять в останню мить, 25% заздалегідь готуються до святкування Нового року. Я вам дуже вдячна за нашу бесіду. Я бажаю вам гарного настрою та веселих свят. Ми бажаємо вам теж, шановні телеглядачі, веселих, а головне – безпечних свят. Пам'ятайте, що ціна та безпека піротехнічних виробів – речі взаємопов'язані. У разі купівлі різної розважальної піротехніки надавайте перевагу відомим на українському ринку виробникам. У студії працювала Олена Павловець. До нової зустрічі!